Вітаю, час новин на Суспільному, Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Сьогодні в випуску дізнаєтеся про таке. 402 пошкоджених будинки планують відновити на звільненій Херсонщині за кошти Черкащини. Скільки коштів планують спрямувати? Там сьогодні працює 48 наших будівельників. У Черкасах завершують будівництво житла для переселенців. Коли перші мешканці зможуть заселитися до осель? Щоб ті люди, дійсно, які потребують зараз житло, щоб могли пошвидше заїхати. На фасаді 33-ї школи, яка носить ім'я Василя Симоненка, з'явився його портрет. Чи подобається нова оздоба освітянам? Звідси було взято фото, яке було графічно оформлене, і воно вже набуло ось такого вигляду. 402 пошкоджених будинки планують відновити на звільненій Херсонщині за кошти Черкащини. Про це під час брифінгу повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Таборець. Черкащина опікуватиметься трьома селами – Іванівкою, Новопетрівкою та Миколаївкою. Ці населені пункти були окуповані російськими військовими з 24 лютого 2022 року та звільнені торік Збройними силами України. Відбудова здійснюватиметься у межах всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». З обласного бюджету на допомогу херсонцям спрямували 11 мільйонів гривень. Миколаївка була деокупована наприкінці весни, Іванівка була деокупована в липні минулого року, і Новопетрівка, вона саме пізніше, вона практично в жовтні місяці була деокупована. Російські окупанти, звичайно, жорстко познущалися з цими селами. Практично там немає жодного вцілілого будинку. Відновлення в себе в першу чергу включає можливість надання допомоги будівельними матеріалами, можливість надання допомоги роботами, які будуть здійснювати як волонтери, можливо, як підприємці. З першочергових завдань це в нас є однозначно робити покрівлю, тобто ремонт дахів. Вони зруйновані в різній ступені. Це встановлення вікон, встановлення дверей. Там сьогодні працює 48 наших будівельників, відновлюється одночасно 15 будинків. І це десь приблизно 10 бригад. Окрім приватних будинків, також планують відбудувати школу у селі Іванівка, аби діти 1 вересня знову повернулися за парти, зазначив Ігор Таборець. Вона не є опорною, але вони на неї сподіваються. Там 5 сіл, які будуть туди ходити, дітки. Щотри години вимірюють рівень радіації в області. Працівники Черкаського гідрометеорологічного центру через загрозу теракту на Запорізькій АЕС з боку російських військових збільшили частоту досліджень повітря. Вимірювання здійснюють на 8 станціях, які працюють на території області, розповів Суспільному його керівник Віталій Постригань. Радіолог центру Людмила Рябуха, як і її колеги в інших містах, з допомогою дозиметра робить відповідні заміри. Нажимаємо зброс, обнулились, одні нулі у нас. Чекаємо 20 секунд. Так. 12. Так. Наразі показники показують значення природного гамафону в 11 мікрорентген на годину. Ці значення відповідають природним значенням. Контрольний рівень природного гамафону становить 25 мікрорентген на годину. За словами директора Черкаського гідрометеорологічного центру Віталія Постригання, прогнози можливих наслідків аварії можуть змінюватися кілька разів на день. Перенесення забруднюючих, значить, речовин буде напряму залежати від стану атмосфери, тобто від швидкості повітряних мас, які будуть рухатись в той чи інший напрямок. Тому кожного разу проводяться розрахунки, і вони різняться між собою, як за напрямком, так і за швидкістю досягнення до тієї чи іншої території. Якщо ми говоримо про Запорізьку атомну станцію, то вона знаходиться на відстані від нас близько 500 кілометрів. Ми говоримо про пряму відстань. Ті розрахунки, які ми маємо сьогодні на ранок, то якщо буде вітер з південної складової, для нас небезпечні саме південні вітри, то це десь близько 20-24 годин. Розпланували квартири, зашпаклювали стіни та провели комунікації. У Черкасах завершують будівництво житла для переселенців, яке заводять у колишньому дитсадку, розповів директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. Забудову фінансує міський бюджет. На це спрямували 16 мільйонів гривень. Коли перші мешканці зможуть заселитися до осель, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Замість дитячих ігрових тепер тут повноцінні квартири, показує виконроб Сергій. Ось це двокімнатна. Це ми знаходимося в кімнаті в спальні. Потім ми пройдемо зараз, в якому буде встановлена і стиральна машинка, і всі удобства, що були. Ця кімната у нас іде як і спальня, і кухня. А це найбільше в будівлі площею 60 квадратів. Залишилось пофарбувати. Всього в колишньому дитсадку, який понад 20 років стояв пусткою, буде 26 квартир. В них розмістять 120 переселенців. Усі кімнати на завершальних етапах, розповідає виконроб Сергій. Хочеться пошвидше доробити, щоб ті люди, дійсно, які потребують зараз житло, щоб могли пошвидше заїхати і вже жити в своєму, якби, в тимчасовому своєму житлі. Каже, перебудувати старе помешкання під сучасне житло – справа не з легких. Роботи розпочали торік у вересні. Найбільше часу витратила на демонтаж та прибирання. Вивозили більше двох десятків машин різного сміття для того, щоб почати відновлювати перестінки нові, ставити каналізацію, розкладати нову електрику, проводити. За тиждень тут почнуть фарбувати стіни, вкладати лінолеум та монтувати сантехніку. Поки ж завершують шпаклювати стіни та викладати плитку, розповідає маляр Дмитро Сальников. Мені подобається, коли воно все переобразовується, все, коли вже фінальним бачиш, що воно буде, і людям приємно робиш. Будівлею опікується Черкаський департамент освіти та гуманітарної політики. Його очільник Богдан Білов зазначив, сім'ї матимуть квартиру з усіма зручностями. Їм вона надаватиметься безоплатно, проте з певними умовами. Оскільки об'єкт освітянський, то хотілося б, звичайно, щоб таку ідею ми пропагуємо, про те, щоб все-таки це було житло для освітян внутрішньо переміщених осіб. Плануємо, що це буде тимчасове перебування, оскільки все-таки Україна переможе і вони зможуть повернутися до себе додому. Відновлення садочка місцевому бюджету коштуватиме 16 мільйонів гривень, говорить Богдан Білов. Завершити усі роботи та заселити перших мешканців планують цьогоріч у вересні. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. Утеплюють школу, водночас роблять стінопис. На фасаді 33-ї школи, яка носить ім'я Василя Симоненка, вже з'явився його портрет. Далі розписуватимуть стіни, розповіла директорка школи Оксана Коваленко. Каже, такі роботи планували ще торік, втім, через повномасштабну війну кошти на це не спрямували. Тепер хочуть, аби заклад був не лише теплим, а й красивим. Чи задоволені роботою, розкаже Тетяна Рева. Це книга «Симоненкові світанки». Звідси було взято фото, яке було графічно оформлене, і воно вже набуло ось такого вигляду. Серед книг Василя Симоненка – його фото, дитячих малюнків та портретів – є тут і особисті речі журналіста. Бачимо радіо, бачимо друкарську машинку і ось його одяг. Піджак та кашкет письменника музею 33-ї школи передала його мати, розповідає директорка Оксана Коваленко. Відтепер образ Симоненка закарбований і на стіні школи. Школа має носить ім'я Василя Симоненка. Це було присвоєно і це ім'я постановою Кабінету міністрів. Ми не могли не акцентувати на цьому увагу. Все розпочалося із бажання зробити будівлю теплішою, говорить пані Оксана. Саме в той період, коли було досить тривало вимкнена електроенергія, в нас опускалася температура в закладі навіть до 10 градусів. Ці розписи зробив Ігор Новіков, той самий художник, що 3 роки тому намалював на стіні черкаського будинку портрет співака Кузьми Скрябіна. Не на камеру погоджується розповісти про свою роботу. Любов з першого зряду, правильно ж? Так, як я знаю. Тобто навіть не було такого, що там перебирали варіантами. От перший просто ідеальний. І він, в принципі, ми згодні з тим, тому що люди ті, що ходять, відгуки ми всі чуємо живі. Тобто нам навіть коментарі якісь не треба дивитись, всі просто в восторгі. В захваті і пані Ніна каже, колись тут вчився внук. Дуже подобається. Такий хороший художник, у першу чергу. Так хорошо нашу Василя Симоненка намалював. Дуже приємно, що накінець-то нашу красиву школу зроблять. Утеплюють матеріалом завтовшки 15 сантиметрів, говорить Павло Павленко, організатор цього робочого процесу. Планують все встигнути до 1 вересня. Єдине, що може затримати ремонт – це спека та дощ. Теж і погодні моменти дуже впливають, скажімо так, фактори впливають на роботу. Ну, поки що на даному етапі все наче йде без збоїв. Сама по собі базальтова вата, з нею
тяжче працювати, ніж з іншими утеплювачами. Плюс тут 150-та товщина, 150 мм, тобто вона і вагу має відповідну, якби. Але в плані енергозбереження це дуже, дуже добре. Роботи ж фінансуються з бюджету розвитку міста. На це спрямують 4 мільйони гривень, розповіла Оксана Коваленко. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Літературні вікторини, майстер-класи, настільні ігри, стенди з книгами, лялькова вистава та нагородження найактивніших читачів Черкас. У дитячому парку сьогодні відбулося родинне свято. Його організували міські бібліотеки міста і приурочили до Дня родини, яке відзначають завтра, 8 липня. Про це розповіла Суспільному директорка міської централізованої бібліотечної системи Олена Шор. Про враження учасників свята далі у сюжеті Тетяни Зозулі. Поки одні діти розгадують вікторини, 10-річний Богдан вже обрав і стенду книгу для читання. Каже, загалом полюбляє детективи та фантастику. Я дуже люблю темного лорда. Правда, в бібліотеці його нема. Мабуть, хтось взяв. А ще я дуже люблю Моллі Мун. На локаціях діти можуть виготовити іграшку антистрес та помалювати, говорить бібліотекарка Оксана Тертична. Через цей розмальовок шукаємо свою мрію. Комусь машину. Комусь, щоб Україна процвітала, комусь будиночок, комусь просто морозива в таку спеку. У затінку складають пазли учасники літнього табору. На святі, каже їхня вихователька Марія Тарасенко, кожному є чим зайнятися. Цікаво з книжками, я так розумію, там є щось пов'язано з прислів'ями. Грати мені сподобалось в різні ігри, там, получати призи. Нагороди сьогодні отримали і найактивніші читаючі родини міста. Серед них і 8-річний Марк з бабусею. Ділиться, що полюбляє у бібліотеці. Подобається, що там багато книжок. Я прочитав там вже багато. Я прочитав всю лісову школу. 5 книжок. Ідемо в бібліотеку, йдемо. І вже починаємо. Там він дивиться, беремо цю книжку. А і ще й оцю, каже, візьмемо. А ще й оцю, то про тварин. Пам'ятаєш, ми так читали. Такий захід організовують вперше, каже директорка міської централізованої бібліотечної системи Олена Шор. Та зупинятися на цьому не будуть, аби кількість відвідувачів бібліотеки збільшувалась. За цими дітками майбутнє. Вважаю, що закінчиться війна, і ми, як ніколи, будемо потребувати розумних, освічених, ерудованих молодих людей. А хто, як не книга, може їм в цьому допомогти. Подивитися учасники заходу змогли і виставу від лялькового театру. Тетяна Зозуля, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси. Виставку робіт художника із Полтавщини Володимира Мірошніченка презентували у Черкаському художньому музеї, повідомила Суспільному директорка музею Ольга Гладун. Всього було представлено 33 роботи, створені протягом 5 років. На заході побувала наша кореспондентка Наталія Черкашенко. Чорнобривці, червоні маки, поля та білосніжні церкви. В усьому цьому відображена Україна. Так свої картини описує митець із Лубенщини на Полтавщині Володимир Мірошниченко. На фоні сьогоднішніх подій, на фоні війни, хочеться людям, щоб вони прийшли, і як поціновувачі мистецтва, як і гості вашого міста, щоб прийшли просто трошечки відпочили. До Черкас митця запросила бібліотека імені Василя Симоненка для зустрічі із молоддю, каже виконувач обов'язків директора бібліотеки Федір Пилипенко. Ми його запросили, він відгукнувся. І ця зустріч відбулася дуже затишній, такій теплій атмосфері. Така творча взаємодія між митцями Черкащини та Полтавщини відбувається нечасто, говорить директорка музею Ольга Гладун. Ця виставка, ми цих робіт бачили тільки в електронному варіанті. Коли художник показав свої твори, ми були здивовані і в захваті. Побували на експозиції Євген та Олена Бушмакіни. Говорять, здивувалися, коли побачили портрет свого друга, українського воїна Максима Авраменка. Ми зайшли в зал і просто Макс дивиться на нас картини. Це було дуже несподівано дуже. Макс дуже творча людина. Да. Творча людина. Він актор театру аматорського, але тим не менш. І ми знайомі з 2011 чи 10-го року. І ось вже 24 лютого він також на позиції. Додаю, що сам Максим не знає, що автор зобразив його у портреті. Щоб повідомити другу новину, роблять фото на фоні картини. Він буде приємно вражений, я впевнена в цьому.
Директорка музею Ольга Гладун повідомляє, що виставка буде доступна до перегляду до 6 серпня. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. На цьому в мене все. Ще більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Спокійних вихідних. Бережіть себе.